Щорічно представники державних органів влади, представники громадських організацій, міжнародних організацій, активісти збираються разом, об'єднують свої зусилля і дають старт всесвітній акції «16 днів проти насильства». Можна врятувати чиєсь життя, якщо не залишатися осторонь. Там, де людям важко говорити, за них заговорили речі. Цьогоріч в нашій інформаційній компанії «Річ у Тім 2.0» взяли участь 16 відомих людей. Вони знялися в відеороликах і пропустили історію насильства через себе. Сьогодні на цій виставці речі мають слово. Вони звертаються до кожного з нас з тим, щоб ми мали можливість відреагувати на це правильно, коректно, цивілізовано. Річ у тім, що страждати від домашнього насильства можуть насправді ті, кого ви дуже добре знаєте. Немає виправдання насильству. Це не прояв кохання, це не метод виховання, це не приватна справа. Насильство – це злочин. І жодна людина на це не заслуговує. As long as the sexism in our society tilts the playing field against... Поки в нашому суспільстві існує сексизм, який обмежує можливості жінок щодо їхнього політичного представлення і економічних можливостей, доти триватиме і насилля. But we are seeing more and more examples of shelters established... Є і хороші приклади. Ми знаємо, що в багатьох містах будуються мережі підтримки, будуються притулки, такі як в Маріуполі, в Одесі, в Києві, Харкові, Слов'янську, Рубіжних та інших містах. Працює гаряча лінія, забезпечена взаємодія всіх соціальних служб, Міністерства внутрішніх справ, органів прокуратури, і кількість звернень невпинно росте. Робота UNFPA розписана на роки вперед з цією проблемою. Відкриваються шелтери, притулки, денні центри. Є абсолютно постійна робота з урядом з цього і розуміння з їх боку. Хочу сказати, що помаранчевий колір – це колір боротьби проти насильства у всьому світі. І сьогодні ми на цій площі також долучаємося до такої всесвітньої акції.